Вирішення. Серед них хочу відмітити, що міський бюджет одержав з державного та обласного бюджету субвенцію на проведення місцевих виборів 1 655,1 тисяч гривень. Крім того, на проведення капітального ремонту житла громадянам, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, 100 тисяч гривень передбачено і на прийомну сім'ю 5 тисяч гривень. Дані кошти ми повинні уточнити в бюджеті міста на 2010 рік. Крім того, для того, щоб здійснити своєчасну виплату... Я секунду вас переб'ю. Шановні депутати, рішення всіх розданих в руках. Є потреба читати, чи може перейдемо до запитань та обговорення? Тоді давайте, щоб не тратити час, в кого є запитання до доповідача? Хто хоче виступити в обговореннях, або в кого є якісь пропозиції чи доповнення? Ставлю проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 13 травня 2010 року про бюджет Тернополя на 2010 рік. На голосування лічильну комісію прошу рахувати. Хто за?